Красилівський цукровий завод запустили 24 жовтня цього року. Два роки на підприємстві проводили модернізацію та оновлювали обладнання. В приміщенні досі проводиться ремонт, але основна робота з переробки цукрового буряка запущена, розповідає начальниця зміни Наталія Андрійчук. На даному етапі ми переробили 2000 тонн цукрового бурячка і ще плануємо приблизно 70 тисяч. Додає, така кількість сировини на переробку є експериментальною, оскільки завод нещодавно запустили. Надалі планують переробляти не менше 200 тисяч тонн цукрового буряка. Підприємство забезпечило сезонними робочими місцями 250 людей. А це Старокостянтинівський цукровий завод. Підприємство в області працює більше 100 років. Цьогоріч на заводі планують переробити до 300 тисяч тонн цукрового буряка. Вже заготовили на переробку 200 тисяч тонн. 80% сировини надають сільськогосподарські підприємства. 20% – буряки, вирощені на власних землях, розповідає директор Володимир Шостак. Каже, їхнє підприємство постійно знаходиться в пошуках шляхів до оптимізації виробництва задля зменшення собівартості цукру. Є і купівля нового обладнання, і навчання свого персоналу, своїх людей, підвищення їх кваліфікаційного рівня. Це і звичайно зменшення витрат енергоносіїв. За словами Володимира Шостака, ціна на цукор суттєво не зменшиться через ціну на газ. Зросла вага енергоносіїв у собівартості готового продукту. Вона завжди була немалою, але в цьому році енергоносії, газ, вугілля зросли в ціні в рази. Додає, все обладнання на цукровому заводі працює завдяки газопостачанню. На Шепетівському цукровому комбінаті до кінця року планують переробити 160 тисяч тонн цукрового буряка, розповідає головний інженер Роман Ковальчук. В загальному від минулих років, минулий рік було 114 тисяч, попередній рік – 180. Це мало для цукрової галузі, але в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ринок землі, мабуть, не дозволяє, можливо, агропартнери наші не зовсім готові підставити на плече, тому обсяг малий. Додає, 20% цукрового буряка комбінату постачають сільськогосподарські підприємства, решта сировини – з власних земель. Підприємство також постійно шукає шляхи для оптимізації. Впроваджена суха система подачі буряків. Тобто буряки сплавляються безпосередньо з відходу на підприємство, подаються не водою, подаються транспортерами, подаються в сухому вигляді, що дає в свою чергу змогу зекономити ту різничку, втрати цукру при виробництві. Головна спеціалістка відділу агропромислового виробництва Хмельницької облдержадміністрації Ванда Сердюк каже, задля збільшення кількості сировини для переробки підприємства цукропереробної галузі мають інвестувати в землю та вирощування буряка. Чим більше завод хоче переробити, тим більше він дає можливості, укладає договори співпраці з сільгосппідприємствами на ту кількість на цукросировини, яку він хоче переробити в сезоні цукрової рідні. Чиновниця додає, наразі на Хмельниччині працює 5 цукрових заводів, які можуть забезпечити область на 300%. Але через витрати на енергоносії суттєвого зменшення ціни на цукор чекати не слід. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.